Добриво Вендерліф Грін – антистресант та стимулятор росту для дводольних культур. Вендерліф Грін розроблено для швидкої компенсації дефіциту макро- та мікроелементів при несприятливих умовах росту і розвитку рослин. Застосування амінокислот в добриві покращує стан рослин та якість товарної продукції. Добриво містить у своєму складі такі елементи живлення, як 7% фосфору, 5% калію, 16% сірки, 2% бору, 2% цинку, 2% міді, 0,5% молібдену, 2% заліза, 4% марганцю, 15% амінокислот рослинного походження. Новинка. Добриво нового покоління – поєднання амінокислоти гліцину із іонами металу. Підвищує рівень поглинання мікроелементів та забезпечує стимулюючу дію на культурні рослини. Виробник – Вендер Україна. Переваги добрива. Сприяє швидкому подоланню наслідків стресу. Активізує захисні реакції організму. Посилює імунітет рослини. Підвищує стійкість рослини до несприятливих факторів навколишнього середовища під час вирощування сільськогосподарських культур. Фази та норми внесення залежно від культури зазначено у таблиці. Рекомендується вносити позакоренево оприскувачем для підживлення дводольних культур. Замовити добриво можна у вашого персонального менеджера або за номером, який ви бачите на екрані. Макош – інвестиційне живлення рослин. Примножуємо ваші врожаї, а значить і прибутки –